На авторинку «Лоск» сьогодні було багато покупців, які не змогли потрапити на територію ринку, бо той зачинений на карантин. Думки керівництва та працівників ринку у наступному сюжеті. Автомобільний ринок «Лоск» – найбільший торговельний майданчик автозапчастин на території України. На сьогодні ринок зачинений через карантинні заходи. Уважаємо гості, ринок «Лоск» закрит на карантин. Просимо вас покинути територію фірми. Подібне оголошення можна почути тут 17 квітня. Проте найбільшого ажіотажу закриття «Лоску» набуло саме сьогодні. Ринки закриті. 16 числа було прийнято, 17 числа не закрити. Вот. Это было, ну как бы, мы успели дать и в Инстаграме, и в интернете, и на сайте у себя дали это объявление. Но люди не все ознакомились с этим решением и поприезжали сюда. Сегодня у нас как бы такой день, среда, это считается оптовый день, поэтому большое количество людей. Они все съехали сюда, собрали, выстроили здесь 1000 человек, выстроили, что категорически запрещено. Покупатели, продавцы. Мы не запрещаем им прийти, сделать ревизию, сделать ремонт, покрасить там внутри у себя. Дійсно, карантин не забороняє продаж автомобільних запчастин. Проте працювати ринком не рекомендовано. Покупці створюють натовп біля входу у ринок. Проте охорона пускає лише тих, хто працює тут. Коли їх просиш групами, не збирайтесь більше двох чоловік, вони по барабану. От йде об'явлення, це грубіше нарушення карантинного режиму. Група більше двох чоловік. Ні, от вони сидять. Там сидят, там сидят. Ну мы ходим, как собаки, гавкаем, люди, разойдитесь, разойдитесь. Люди не понимают, они, видите, они и грамотные люди. Почему? Потому что запчастями торговать разрешено. Вот. Значит, рынком функционировать не разрешено. Дмитро багато років має свій бізнес на ринку. Тут його приватна власність. Він торгує запчастинами для іномарок. Ситуація, що сьогодні склалася навколо закриття ринку, шокує підприємця. Зараз приходимо вигрузити, забрати товар. От я на новій пошті, вон, видите, посилочку отримав. Зараз віднесу посилочку в контейнер. Закрою, вигружу, ну, буду чекати, поки закінчиться карантин. Дуже грустно, дуже тяжело. Ну, як сказати? Скоро закончатся деньги, грубо говоря. Все есть, как бы, еду никто не отменял, никто не отменил там какие-то там оплаты, как ничто не отменил. Приходится за все платить. Заработка как такого нету. Интернет дает очень маленький заработок. В нашей стране, к сожалению, это очень малоразвитая как бы отрасль. И заработка почти по интернету торговли нету. Специфика товара такая, что мне надо объяснить, показать человеку. Этот занимает не 2, не 3 минуты. Тем более, когда работаешь на марке, тебе нужен ВИН-код. ВИН-код машины раскрывается только на компьютере. На вынос работать – это себе в убыток и людям головная боль. Дмитро каже, попит на автозапчастини зараз є. Люди стали активно користуватися автомобілями через скорочення громадського транспорту. Тому наразі активно купують автозапчастини. Дмитро вважає, що закриття ринку стало зайвою дією з боку обласної влади. Вот оранжевые полосы, которые разделены. Покупатель стоит за оранжевой полосой. Вы находитесь в контейнере. Расстояние 2 метра и более. Рынок, смотрите, все в масках работают, все в перчатках, в очках. То есть меры защиты принимаются очень хорошие, очень серьезные меры защиты. И линия, то есть с покупателем практически ты не контактируешь. То есть расстояние есть и ничего там особо большого не надо. Підприємець веде нас до свого контейнеру, де весь його товар. Каже, зараз буде навідуватися сюди іноді для того, щоб оновити склад. Загалом на ринку працює, за різними підрахунками, від 3 тисяч людей, які сьогодні залишилися без заробітку. Анна Почапська, Євген Сєріков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. На Олексіївці згоріла автівка. Собаку в оренду на час карантину не дають.